дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Фотографія – це мистецтво. Недостатньо мати техніку, важливо бачити предмет та зловити кадр. Про бачення предмету будемо говорити з гостями, які прийшли сьогодні до нашої студії. Це фотографи Наталія Корж і Денис Ющенко. Дуже рада вас бачити сьогодні в нашій студії. Отакі от молоді представники цієї професії. І ми сьогодні не лише поговоримо про фотографію, а ще й побачимо, як ви бачите кадр, як ви його ловите і взагалі, що собою являє ваша фотографія. Так от, в якому стилі ви працюєте? От найперше, що мене зацікавило, коли я переглянула усі ваші роботи, це стиль, це форма, це те і та ідея, з якою ви несете фотографію. Тож, яка вона? Ну, ми працюємо в стилі художественної фотографії. Ми хочемо просто донести людям ідеї свої. Ідеї. В чому вони заключаються? Ну, давайте так, хоча б деякі найяскравіші. Денис, хто з вас режисер, хто постановник, хто фотограф? Ну, зачастую ідеї придумываю я, так как у Наташи пока не очень хорошо это получается. Наташа образиться зараз? Нет, я очень хочу это делать, но у меня почему-то не хватает какого-то креатива. Я пытаюсь еще найти свой путь. Так, тобто ви, а ви тоді виконуєте яку роль? Ну, я фотографирую, я дополняю какие-то идеи. Ну, то есть, помогаю. Ну, то есть ми працюємо в команді. Завжди так відбувається, коли люди працюють в команді, то хтось один за щось одне відповідає, хтось інший доповнює або пропонує щось своє. Тобто, один режисер, наприклад, постановник, інший – це виконавець, технічний виконавець своєї роботи. З приводу техніки, яка техніка у вас є? Ну, я маю на увазі, зараз багато чого можна придбати, зараз є різні засоби, якими можна сфотографувати той чи інший об'єкт, але важливо її ще розуміти, вивчити усі технічні моменти, які є у самому фотоапараті, так, як працювати зі світлом, тобто насправді багато чого можна зробити. Да. От з приводу цього, це, мабуть, більше до Наталії запитання. Ну, як, ми ще не сильно опитні в цьому, але у нас вже є два фотоапарати, є штативи, відражателі, що у нас ще є? Ну, кажуть, без світла нічого не зробиш. З світлом ви працюєте, так? Ну, ми часто використовуємо естественний світ. Тобто це на вулиці або... Ну, ми його так іщемо, підбираємо, щоб він підійшов. Ну, от в деяких наших фотосесіях ми використовували свічі. Тобто це дає такий приємний, теплий відтінок. І сам світ свічі, він дає такі м'які тіні. Ну, зараз, якщо є непогана техніка, то, в принципі, зараз вже можна зловити і можна показати те, що вам потрібно. Але дуже часто те, що ми бачимо оком, то сам фотоапарат він не передає. І тоді таке розчарування відбувається, коли ти бачиш одне, а вже на виході в тебе зовсім інша картинка. То як ви з цим справляєтесь? Це можна досягнути з допомогою обробки. Потім? Ну, так. Можно сначала проэкспонировать кадр, чтобы он хоть как-то был приближен к реальности, а потом уже с помощью обработки подогнать там цвет, какой подходит. Ми насправді вже багато чого про вас дізналися, що ви молоді, але перспективні фотографи. Зараз якраз час подивитися на ваші роботи і показати і глядачам, і вам ще раз подивитися на своє таке от втілення ідеї. Я думаю, що ми зараз зможемо це зробити. Подивимось разом з вами ваші роботи. Ну от, наприклад, ось тут ми бачимо, ну, така ідея, це, що це? Розказуйте, розповідайте про свої роботи, щоб ми дізналися, в чому заключається ідея. Вот это первая фотография, которая была, ну, и это. Це серія така. По суті, импровизация, да. То есть она была сделана после того, как мы осуществили съемку определенной идеи. Я потом предложила это, просто я увидела, что он... смотрится хорошо и предложила вот такую идею. Чорно-біле фото, насправді, це теж один із таких непоганих жанрів. І вид мистецтва в чорно-білій фотографії розкривається ще більше, коли можна побачити і емоції, можна відчути кадр. Такі, знаєте, дуже креативні у вас ідеї. З чим вони пов'язані? От, наприклад, ось ця. Это?
Ну, та, що була перед цим. Ну, тут ми вже зрозуміли, що це просто вам Денис сподобався, ви захотіли його сфотографувати. Так, череп. Ну, я би не сказав, що завжди знаю, яку іменно ідею вкладаю в фотографію. Тобто, буває таке, що можу йти по вулиці або слухати якусь определену музику. В голові з'являється определенний образ. Звісно ж, після цього я хочу цей образ воплотити, але я не завжди розумію, що іменно він значить. Тобто, це як какой-то поток подсознания. Угу. И вы ним керуетесь, так? Ну да. То есть, и вот когда воплотил этот образ, уже потом можно его рассматривать и думать о том, а что же это значит. Вже потім. Ну, так. Цікаво, насправді. Бачите, ви йдете від зворотнього. Є ідея, наприклад, і художник чи фотограф хоче її втілити у життя, а може бути навпаки. Коли щось вийшло, наприклад, якийсь кадр чи там задумка, і вже потім починають вже люди її розшифровувати, розглядати і думати, мислити, щось своє додавати. Так. А насправді, ми от зараз тільки що бачили теж такі цікаві роботи. Я не знаю, тут теж, мабуть, є якась ідея. Чи це теж так спонтанно вийшло у вас? А це теж спонтанно, звісно. Угу. Ну, ідея, звісно, завжди присутствує, але... Вона може присутствувати навіть на підсознательному рівні. Ну так, да, в основному так. Ну, я зрозуміла. Тобто, це как бы, якісь відчуття, якісь чувства в конкретний момент. Угу. Ну от все одно ж ви виставляєте кадр, і, наприклад, да. там може бути, ну, називаємо так, натюрморт. Нехай він буде з черепом там, чи ще з якимось предметом, предметна зйомка. Як ви з нею працюєте і що там ви виділяєте для себе, що потрібно показати головним, що показати другорядним, як вибудувати так кадр, щоб можна було зобразити його об'ємним. Тобто, насправді, там багато роботи. І з такою зйомкою, і з такою предметною теж. Ну, нужно построить композицию, нужно выбрать какой-то главный предмет, который будет выделяться, и поставить его как бы в середине кадра, чтобы он выделялся, чтобы и по цвету выделялся, и по расположению. То есть нужно выбрать какой-то удачный ракурс. Да. Угу. И еще на фон поставить тоже какие-то предметы или использовать вот какую-то вещь текстурную, то есть как, например, полотенце. То есть там создаются вот эти неровности, и за счет этих неровностей можно создать эффект глубины, когда делаете размытие фона. Угу. Це можна, от я дивлюсь, тут зараз теж така от ідея, ну, мені дуже хотілося, дуже кортить запитати вас, що ж тут ви хотіли зобразити? Угу. Чи це можна про це говорити? Насправді. В общем-то, эта ідея ляже в основу нашого проєкту. І... Смысл в том, что это человек, который совершил нечто ужасное, скажем так. Угу. Но он рад, что он это совершил. Видно. Есть, насправді, да. Я так і зрозуміла, от прочитавши всі ті асоціативні ваші фото і подивившись увесь ряд тих фотографій, можна сказати про те, що людина, яка скоїла злочин, їй однаково. Тобто тут така, знаєте, мораль Всесвіту. І вона скоїла, але вона не замислюється. Вона продовжує жити далі. От він, видно, що він запалив цигарку. Угу. Тобто, насправді, життя продовжується для нього. Да. А для тієї людини, над якою він скоїв злочин, виходить, що ні. І тут дуже така глибока ідея. Я думаю, що треба вам її втілити у життя вже скоріше. І ви працюєте над цим проєктом. Я знаю, що у вас вже є задумки, вже так майже вся серія готова. Ну, я думаю, що ми зможемо теж найближчим часом вже її всі побачити. І дуже такий соціальний проєкт виходить. Чи будете ви його показувати на загальний розсуд? Чи хочете ви почути критику в свою адресу? І як ви до неї будете ставитись? Ну, звісно, нам важна критика, щоб розвиватися далі.
А якщо це буде критика, ну, скажімо, такого характеру негативного, наприклад, комусь не сподобається, що ви показуєте, можливо, знаєте, суспільство часто приховує такі дуже негативні моменти, залишає десь їх осторонь і не хоче про них говорити. А ви отак от показали, ви зробили фото, ви зробили цілий проєкт, і все це вийшло назовні. Ну, якщо комусь не подобається, я думаю, потрібно розуміти, чому. Така психологічна така буде вже розстановка. Ну так, то есть, если вот человек говорит, мне не понравилось, я думаю, что нужно задать ему вопрос, почему? То есть, чтобы он указал на конкретные моменты, которые ему не понравились. То есть, это может быть либо идея, это больше, наверное, субъективно, либо какие-то технические аспекты. То есть, но критика, в принципе, очень важна. То есть, для того, чтобы совершенствоваться. Так, яку критику ви би не перенесли? Наталія, от до вас таке запитання. Як технічний виконавець? Тяжело відповісти на цей вопрос. Я думаю, що я любую критику восприму, тому що це буде мені як опыт. Я можу це перевернути себе на пользу, щоб потім ісправити всі ошибки. Ну, якщо ми вже так почали з вами говорити про психологічні аспекти того вашого проєкту, то мені цікаво, чому саме таку тему ви обрали для себе? Що вас так зачепило? І, можливо, це якісь ваші особисті переживання? Так, так і є. Це більше лічне переживання. Так, я хотела сказать, что это не обязательно какие-то преступления. Это могут быть какие-то личные страхи, которые скрыты, ну, в этой фотографии. Ну, такая ассоциативная фотография. От я бы так назвала той жанр, в якому ви працюєте, більше, мабуть. Вона, мабуть, ближче до соціальних проблем, до того, що людина приховує в собі, до таких психологічних аспектів, які дуже глибоко засіли, і їй дуже важко розкрити, показати. І ще важливіше, мабуть, це взагалі почути якийсь відгук і взагалі показати це на загальний розсуд. Тут насправді така тема. Важливо. Я вам скажу, що в Україні такі є багато таких проєктів, коли люди можуть десь подати на виставки свої роботи, коли вони можуть обґрунтувати свої ідеї. Чи думали ви про це? Звісно. Да. Правда, поки що у нас нет ніяких зв'язків, ми не знаємо, где именно можно устроить такую выставку? Думаете, зв'язки треба, так? Ну, я думаю, що цього що ні, бо насправді зараз багато чого є ззовні, і можна побачити ті платформи, на яких відбуваються саме такі виставки, і можна подати свої проекти, і зв'язків особливих не треба. Вот ще думав, якщо ніхто не согласиться виставляти наші роботи в якійсь галереї или провести нам виставку, то ми попробуємо зробити це самостійно. Самі? Да. З приводу того, що молоді фотографи, молоді люди, які зараз беруть до рук техніку, треба вчитися, так? Вчитись треба багато і треба розуміти усе, що пов'язане з фотографією. З приводу цього, чи ви хочете далі вчитись і як ви собі бачите цей процес навчання? Ми до сих пор учимося і вчились. Ну і, звісно ж, будемо вчитися далі. Вчитись – це що значить? Узнавати нові якісь процеси отримання знімків. Тобто, от, наприклад, є дуже цікавий процес отримання панорам, називається метод Брінайзера. Це коли ви фотографуєте не просто от таку панораму, а ви фотографуєте от так, от так і так. Тобто, как бы захватываете, да, захватываете гораздо больше пространства, и в итоге надо в программе все эти фотографии склеить, и получится... Один снимок. Ну да, один снимок высокого разрешения, и который при нормальных условиях, то есть я имею в виду, если брать технику, нужно иметь объектив с достаточно широкой диафрагмой, матрицу с большим разрешением, для такого снимка. А ну, еще... Так, слухаю. Да.
Вибачте. Можете говорити. Я зрозуміла, що потрібна така техніка, от ви вже знаєте, які прийоми вам потрібні. З приводу того, що користуючись навіть такою технікою, от серйозною, про те, що ви сказали, треба ще розуміти, як нею правильно користуватися. Конечно. Ну, от якщо ви, наприклад, візьмете там, за приклад, ті прийоми, які вже відомі на сьогодні, зараз в зв'язку з тим, що пов'язано, зараз дуже багато з'являється техніки такої от серйозної, так? А теж потрібно нею вміти користуватися, і, мабуть, є фотографи, які можуть навчити цьому. Чи ви самі досягаєте всього методом проб? Да, ми питаємося самі вчитися, самі смотреть что-то, читати. Но у нас, к сожалению, нету знакомых фотографов, поэтому мы черпаем вдохновение из интернета, из книг. Из фильмов. Можно сказать, что у нас они есть, но мы просто не общаемся так близко. Ну, зрозуміло. Такі самоучки, фотографи, які шукають, знаходять і отримують результати. Дуже добре, що є у вас свої ідеї, дуже добре, що ви їх втілюєте у життя і не боїтесь працювати над чимось новим і показувати все це на загальний розсуд. Тому що, знаєте, дуже шкода, коли люди щось роблять, мають в голові ідею і залишають її десь на полиці. І нікому не показують. А тут є сміливість показати все це і донести. Що вам потрібно для того, щоб донести якісніше матеріал? Можливо, треба зачепити ще чимось? Можливо, треба зробити такі знімки, які раніше ніхто ще не робив до вас? Можливо, треба показати щось, те, що раніше не показували? Ну, важливо робити не просто красиві знімки, важливо воплощать идеи. Важно с помощью обработки добиваться такого цвета, чтобы это смотрелось как-то необычно, чтобы это цепляло, чтобы у снимка получалась атмосфера какая-то. Ну, дуже добре. Якщо так, якщо ви так залишите і будете розуміти, що знімок повинен мати атмосферу, мені дуже сподобалось ваше бачення фотографії, то я так думаю, що буде у вас успіх і треба більше і частіше доносити те, що у вас є в голові, те, що ви хотіли би показати на загальний розсуд. Ну і бажаю вам успіхів, звичайно ж, приходьте з новим проєктом, коли він вже буде у вас готовий, з задоволенням подивимось і розкажемо. І покажемо, звичайно. Хорошо. А ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.